Промокоди для медиків. Уже 3 дні таксі возять лікарів на роботу і додому. Послуга безоплатна. Про це кілька днів тому зі службами-перевізниками домовилось Міністерство охорони здоров'я. Фінансують такі поїздки і інші приватні компанії. Загалом послуга доступна у 7 містах України – у Києві, Одесі, Львові, Дніпрі, Харкові, Запоріжжі та Вінниці. Можемо вже відрепортувати, що десятки і вже, мабуть, навіть сотні лікарів дісталися до місця роботи. Наразі все працює через платформу, яку ми створили, форму реєстрації на сайті. Кожен медик отримує від нас 2 промокоди. Відповідно, один – доїхати на роботу, другий – повернутися додому. Наразі ми співпрацюємо з органами державної влади, оскільки є пріоритетні списки.